П'ятниця, 19 січня, 13:30 на годиннику. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, сьогодні о 10 годині ранку в Миколаївській області знято тимчасове обмеження для проїзду автотранспорту на дорогах у всіх напрямках. Про це повідомили у службі автомобільних доріг Миколаївської області. До розчищення доріг за минулу добу залучили 65 одиниць техніки. Для посипання використано 112 тонн піщано-сольової суміші. У прес-службі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляють, досі відбувається часткове розчищення автошляхів у Кривоозерському, Врадіївському та Первомайському районах. Наразі відключеними від електропостачання залишаються 5 населених пунктів. Локальні відключення зафіксовані у Первомайському, Кривоозерському та Доманівському районах. Поодинокі обриви проводів сталися у Миколаєві. Відновленням займаються бригади «Обленерго». Дорожні служби цілодобово чергують на автомобільних шляхах для забезпечення безперебійного руху транспортних засобів. При погіршенні погодних умов можливе відновлення тимчасових обмежень руху, повідомляють у службі автомобільних доріг Миколаївської області. Здоров'я підкачало. Заводський районний суд міста Миколаєва у четвер, 18 січня, не зміг обрати міру запобіжного заходу для депутата міськради Ігоря Копійки. Під час слухання затриманому стало зле, і після огляду лікаря адвокати подали клопотання про перерву в засіданні. Швидку викликали для іншого фігуранта справи Вадима Фолтіна, однак Ігор Копійка повідомив медикам, що теж почувається зле. Про стан здоров'я підозрюваного під час слухання судді повідомила лікар, яка й оглядала депутата. У нього болить голова, головокружіння, серцебиття. Ну, ми його оглянули, зараз я вам скажу, в 16:25. Підвищений тиск, підвищене серцебиття. Допомогу ми йому оказали, але йому не краще. Він нуждається в госпіталізації в стаціонар. І ми зараз готові ждемо конвой вести його в лікарню. Продовжувати судове засідання він не може. Адвокати Ігоря Копійки підтримали таке рішення лікарів, однак прокурор висловила сумніви, що діагноз не дозволяє затриманому брати участь у слуханнях. І наполягала на тому, щоб суд продовжив розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу для депутата. Звертаю увагу, що у режимі ІВС та в режимі СІЗО також є умови для надання медичної, належної медичної допомоги, та суд може зобов'язати провести обстеження та надати медичну допомогу підозрюваному. Тому відсутні будь-які підстави на даний час направляти підозрюваного на стаціонарне лікування. Однак адвокат затриманого продовжував наполягати на тому, що його підзахисному необхідно саме стаціонарне лікування. Виходячи з пояснень лікаря, сумніву немає, що це лікар, який зазначив, що неможливо продовжити і необхідно перш всього надати медичну допомогу, а після цього вже розглядати клопотання. Вислухавши всі сторони, суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила зробити перерву в засіданні до 12 години 19 січня. Таким чином, о 19:20 завершилися 72 години тримання під вартою Ігоря Копійки, що виділяється слідству для обґрунтування затримання, і суд його відпустив. Бурхливе невдоволення з цього приводу висловили присутні в залі суду активісти. Копійку за грати! Копійку за грати! Копійку за грати! Вони почали чинити опір конвойним і не давали випустити Ігоря Копійку. Кілька годин депутат перебував у кімнаті конвою, а вже вночі 19 січня, близько пів на другу, депутата вивезли із приміщення суду через чорний хід, звідки він поїхав на легковому автомобілі. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні суд продовжив свою роботу, і, як стало відомо, на цю годину Ігор Копійка до суду не з'явився. Адвокати повідомили, що через стан його здоров'я, тому суддя Зінаїда Сухаревич оголосила безстрокову перерву. І до подій на сході України, там зменшилась кількість ворожих обстрілів. Загалом минулої доби окупанти два рази порушували режим тиші. В результаті бойових дій поранених немає. Зафіксовані обстріли мали провокаційний характер. Українські військовослужбовці не відкривали вогонь у відповідь. Російські окупаційні війська за темної передоби вдалися до підступної провокації та здійснили обстріл позицій Збройних сил України зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з 82-мм мінометів по наших опорних пунктах поблизу Щастя. Також з міномету калібру 120 мм були обстріляні позиції у районі населеного пункту Луганський.
Покращення стану військової техніки, вдосконалення якості тактичної підготовки бійців відзначив радник секретаря РНБО України Олександр Кузьмук під час візиту до зони проведення антитерористичної операції. Командування, штаб, командири всіх ступеней, від командуючого до солдата. І це я переконався особисто, всі задачі знаю, готовий їх к їх виконанню. І готові до їх виконання, і виконують практично рішуче. З такими бійцями, з такою армією, ми приречені бути переможцями. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали миколаївця, який побив власного тестя. Інцидент стався у квартирі будинку на вулиці Озерній у мікрорайоні Намив. З'ясувалось, чоловік був на підпитку. Зненацька почав руками і ногами лупцювати батька своєї дружини. Усе це відбувалося на очах жінки та неповнолітніх дітей. Незважаючи на умовляння припинити, він продовжував бити тестя. Правоохоронці, які приїхали на місце виклику, надали першу медичну допомогу потерпілому та викликали швидку. Дебошира співробітники поліції доставили до відділку. Відповідно до санкцій інкримінованої статті, підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці з'ясували всі обставини події. Повреждення своєму тестю нечайно. Не спровоцировал мене на його удари. Досудовою слідством встановлена особа, яка причина за вищевказане кримінальне правопорушення. Ним виявилося 34-річний мешканець міста Миколаєва, якому повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаного кримінального правопорушення, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Досудове слідство триває. А у мікрорайоні Варварівка вночі за порушення правил дорожнього руху патрульний екіпаж зупинив автомобіль ВАЗ. Під час перевірки документів поліцейські запідозрили, що чоловік може бути у наркотичному сп'янінні. Водію було запропоновано пройти медичний огляд у відповідному закладі. Він не став приховувати, що нещодавно вживав наркотичну речовину канабіс, після чого почав пропонувати правоохоронцям хабар у розмірі $200 за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Так як в діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення, було оформлено адмінпротоколи, також на місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. І сьогодні, 19 січня, Водохреще – одне з великих річних свят. У цей день закінчуються святки. Відбувається освячення водойм, купаються в ополонках і починають готуватися до зимового весільного сезону. Від ранку в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці та соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулись богослужіння. Потім колона вірян, а це декілька сотень, хресною ходою вирушила за традиційним маршрутом вулицею Лягіна Інгурським спуском. Завершилась процесія на Нижній набережній. Там заздалегідь підготували місце для занурення, біля якого чергували рятувальники та поліція. Дуже прекрасне відчуття. Очищення. Так, очищення вийшло. Ребят, всем рекомендую. С крещением всех. Раньше уже ныряли? Это уже 6-й год. Мы с друзьями собираемся. И вот все вместе. Що ж, такі події були цього випуску. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 17:00. Тоді і побачимось.